Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. У телефонному режимі у Дніпрі запрацювала гаряча лінія психологічної допомоги для жінок. Вихід з карантину у 5 етапів. Новим рубіконом для України може стати 11 травня. Послаблення будуть відбуватися поступово. Пакунки з харчами. Їх безкоштовно доставляють на Дніпропетровщині тим, хто найбільше потерпає від карантинних обмежень – пенсіонерам, малозабезпеченим та людям з інвалідністю. Великий фотоапарат у космосі. Небесна обсерваторія «Хаббл» відсвяткувала 30-й день народження. І тепер про ці та інші події більш детально. Хроніки коронавірусу. У Дніпрі помер хворий на коронавірус. У 57-річного чоловіка, який лежав із пневмонією в міській лікарні номер 21, COVID-19 спричинив ускладнення, тромбоз нижньої кінцівки. Пацієнту терміново зробили операцію, проте врятувати життя не вдалося, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Це вже другий смертельний випадок у регіоні. На Дніпропетровщині 310 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. 13 людей одужали. Я не могу сказать, что на сегодняшний день мы имеем сложные пневмонии. Скорее, вы видите, люди умирают в основном от осложнений от пневмонии. С пневмонией мы пока справляемся. Поэтому не могу сказать, пока ни одного интубированного пациента. То есть все находятся на кислородном лечении. Медики Дніпропетровщини вже отримують премії за боротьбу з COVID-19. На надбавки з обласного бюджету виділили майже 2,5 мільйона гривень. Загалом виплати отримають майже 500 медиків, повідомили в облдержадміністрації. Премії вже почали давати працівникам обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф. Нарахували їх і фахівцям 21-ї Дніпровської міської лікарні та Криворізької інфекційної. Максимальний розмір виплат до 8 300 гривень на руки. Ми виділили з обласного бюджету більше 8 мільйонів гривень в цілому. І вже встигли нарахувати премії лікарям у розмірі 2,4 мільйона гривень за березень. Саме за березень наразі вже сьогодні і найближчими днями отримують люди собі на зарплатні карточки. Як на долоні, у Дніпрі оприлюднили електронну мапу локації, де були підтверджені випадки COVID-19. Червоним позначені місця, котрі могли відвідувати хворі – аптеки, магазини, зупинки, банки. Мапа доступна на сайті Дніпровської міськради у розділі «Відкрите місто». Дані постійно оновлюються на основі інформації поліції та медиків. У Дніпрі для жінок запрацювала гаряча лінія психологічної допомоги. Вона буде діяти під час карантину. Звернутися до професійних психологів можуть передусім пенсіонерки, лікарки, поліцейські, жінки з інвалідністю та матері особливих дітей. Про новостворений кол-центр – далі в сюжеті. Тетяна Дьяченко не приховує. Останній місяць новини намагається не слухати. Інформація, яка здебільшого про коронавірус, не сприяє піднесеному настрою. Жінка помітила, живе у страху захворіти та заразити близьких. Просто вже дуже тяжко і вже стільки, як говориться, і успокоїтельних пил, лікарств тебе стараються тримати. І другий раз і плачеш по ночам, тому що страх, постійний страх. Коли Тетяна дізналася, що у Дніпрі запрацювала гаряча лінія психологічної допомоги жінкам, вирішила зателефонувати. Добрый день, горячая линия психологической поддержки женщин, уязвимых слоев населения. Психолог-консультант Наталья, слушаю вас. Вы бы не могли немножечко, ну, как бы, или посоветовать, или подсказать, как быть в такой ситуации? Ты просто вот устал от негатива, находясь дома в течение уже месяца. Ты просто, ну, не знаешь, куда себе деть и что делать, и как жить дальше, и что тебе в дальнейшем ждет. Наталья Злигостєва до таких запитань готова. Вона вже 15 років практикуючий психолог. У 2014-му виїхали з Криму. У Дніпрі влаштувалася до кризової служби, де почала працювати з ветеранами, пораненими, колишніми полоненими, військовими, які отримали інвалідність. Тепер свій досвід застосовує на новій роботі у новоствореному кол-центрі психологічної підтримки жінок.
Во время карантина увеличивается количество тревожных расстройств, количество просто людей с высоким уровнем тревоги, да, и с высоким уровнем депрессии, в частности. Потому что даже те, кто уже находился до начала коронавируса в трудных жизненных ситуациях, да, с приходом коронавируса и с выполнением необходимых условий самоизоляции, попали в еще более трудные условия. Гаряча лінія психологічної підтримки для жінок щойно запрацювала. Допомогу можуть отримати насамперед жінки з інвалідністю, мами особливих дітей, лікарі, поліціянтки, пенсіонерки. Фахівці дійшли висновку, саме ця категорія населення найбільш вразлива. Консультація по буднях з 14 до 18. Дзвінки безкоштовні. Ми розробляємо можливість, щоб працювати або цілий день, або цілодобово. Ми точно працюємо до 20 червня, а ми працюємо під час карантину, обмежуваних карантинних дій. І якщо карантин буде продовжено, то наш проект теж буде продовжено. Телефон гарячої лінії психологічної допомоги для жінок 0800 505 085. Чоловікам, кажуть, телефонувати не заборонено, однак їх перенаправлятимуть до інших спеціалізованих кол-центрів. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Збільшити кількість тестувань на день планує Міністерство охорони здоров'я України. Воно вже отримало майже 450 тисяч ПЛР-тестів на коронавірусну інфекцію українського виробництва, повідомив під час брифінгу міністр Максим Степанов. За його словами, українські тест-системи пройшли відповідні експертизи та відповідають світовим стандартам. На сьогодні ми вже, ви бачите, тестуємо близько 5,5 до 6 тисяч наших громадян на ПЛР-тести. Завдання, яке стоїть на сьогодні, найближчим часом збільшити цю кількість на добу до 8-10 тисяч і далі продовжувати це збільшення. Вихід з карантину у 5 етапів. Новим рубіконом для України може стати 11 травня. Наголошують в уряді, послаблення будуть відбуватися поступово. Перший етап можна буде гуляти у скверах та парках. Запрацюють перукарні та кафе зі стравами на винос. Другий – відновляться заняття в учнів випускних класів. Відкриються спортзали та готелі. На третьому етапі – кінотеатри, дитячі майданчики та розважальні центри, метро за спецперепустками. Етап четвертий – запрацюють ресторани, заклади культури, освіти, медицини та обслуговування. П'ятий – зняття всіх обмежень. Однак все це за умови, якщо протягом 10 днів рівень захворюваності не буде рости. Уже в середу Кабмін може дозволити деяким продовольчим ринкам відновити роботу. В уряді зазначають, МОЗ та Мінекономіки розробили чіткі критерії роботи та алгоритм контролю. Йдеться про відкриття більш ніж 280 продовольчих ринків по всій території України. Умова – жорстке дотримання санітарних норм. За порушення буде встановлена відповідальність аж до закриття ринку на певний період. У той же час Дніпропетровська облрада звернулася до Кабміну із пропозицією зняти карантинні обмеження з малого бізнесу Дніпропетровщини. Зокрема, йдеться про відкриття з 11 травня перукарень, майстерень по ремонту взуття та виготовлення ключів. Однак за умови, якщо в закладах обслуговування персонал і відвідувачі будуть дотримуватися правил карантину. Оці приміщення, де відбувається якраз маленька робота маленького бізнесу, вони абсолютно здатні забезпечити ці вимоги соціальних дистанцій. Там 10-20 квадратних метрів на одного клієнта із дотриманням наявністю засобів індивідуального захисту. Тільки но закінчиться карантин, можна буде відвідати унікальний музей Христа, який працює у Галушківці Петриківського району. У музеї представлені хрести з різних регіонів України – від козацької дуби до сьогодення. Є в колекції настінний католицький хрест завдовжки 40 см, експонати з дерева, скла, кераміки, срібла. Найбільше – з бронзи. Всього в колекції музею понад 8 тисяч хрестів. Наш музей, як взагалі українське музейництво, це самоідентифікація. Я розумію, що це розумні високі слова, але якщо немає історії, якщо немає прив'язки, якщо немає коріння, тоді цю історію людині чи спільноті розкаже хтось інший.
Пакунки з харчами. Їх безкоштовно доставляють на Дніпропетровщині тим, хто найбільше потерпає від карантинних обмежень. Пенсіонерам, малозабезпеченим, багатодітним та людям з інвалідністю. Закуповують набори обласним коштом, роблять свій внесок і просто небайдужі мешканці регіону. Допомогу обіцяють надавати протягом усього карантину. Її отримають 20 тисяч жителів області. Як пакують та доставляють соціальні набори, бачили журналісти «Відкритого». Крупи, макарони, олія, борошно, цукерки, згущене молоко, печиво – це далеко не весь перелік харчів, які вміщуються ось у цих пакетах. Формують їх волонтери на базі молодіжного центру «Освіторіум» у Дніпрі. Нам доставляють продукти, ми їх вигружаємо, сортируємо, формуємо продуктові пакети, які в кінцевому ітогі поступають людям, які їх чекають. В пакети входять овочі, буряк, морковка, капуста, лук. І крупи, там макарони, пшенічна крупа, сладості. Кожен набір волонтери пакують, дотримуючись карантинних вимог у рукавичках. Ми привлекаємо людей з бізнесу, привлекаємо фермерів, привлекаємо всіх бажаючих поучаствувати в волонтерській діяльності. Пытаемся охватить как можно большое количество людей, помочь как можно большему количеству. Серед нужденних – пенсіонери, малозабезпечені, багатодітні та люди з інвалідністю. Пакунки зібрані. Тепер можна вирушати за адресами. Перша зупинка – квартира 82-річної пані Галини. Для неї така доставка харчів додому – сюрприз. Каже, про допомогу чула, однак і гадки не мала, що опиниться у списках. Діти, большое спасибо, труженики, ви робите хороше діло. Коли побачила волонтерів, не стримала сліз. Дух житті піднімаєте. Піднімаєте дух житті, от мені лично. А цей продуктовий набір дістався пенсіонерці Наталії Кодинець. Ні, я в квартирі. Спасибо, Валерія. Держитесь, вам крепкого здоров'я. Спасибо. Я уверен, ми сильні, побідемо і не таку. Безусловно. Жінка вдячна. Каже, коли літні люди через карантин змушені сидіти вдома, така адресна допомога неоціненна. Спасибо большое. Конечно, довольны. Ого, столько принесли. До волонтерського руху приєдналися громадські активісти, студенти, військові, спортсмени, представники Червоного Хреста. Загалом понад півсотні людей. Координує їхню роботу Центр допомоги літнім людям при Дніпропетровській облраді. На сьогодні волонтери розвезли по регіону вже майже 3 тисячі наборів. На пакунки з обласного бюджету виділили понад 6 мільйонів гривень. До соціальної ініціативи можуть долучатися всі небайдужі. Вікторія Вахрушина, Марія Бондар, Андрій Лата, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Першим пострілом точно в ціль. Українські військові провели випробування вітчизняної ракети «Вільха-М». Відбулося це на полігоні в Одеській області. «Вільха-М» – проєкт створення високоточних 300-міліметрових ракетних боєприпасів з максимальною дальністю – понад 100 кілометрів. Виробляють їх на підприємствах оборонно-промислового комплексу України. Чергова ротація. Вогнеборці Дніпропетровщини вкотре повернулися із Чорнобильської зони. Там вони приборкували лісову пожежу, яка палала з 4 квітня. Повернулися додому 34 рятувальники. До боротьби з масштабними пожежами в зоні відчуження залучені більш ніж 1000 рятувальників з усієї України та 250 одиниць техніки. Надзвичайники Дніпропетровщини відправили на приборкування вогню найбільший загін ДСНС. Наразі на Київщині ліквідовані всі осередки. Осередки загоряння, повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, загроз немає, хвиля пожеж збита. Рятувальникам за важку роботу подякував президент України Володимир Зеленський, який з робочим візитом відвідав зону відчуження до роковин аварії на Чорнобильській АЕС. Він нагородив медалями та орденами 22 рятувальники України, серед них і два пожежники Дніпропетровщини. Медалі за бездоганну службу отримали начальник чергової зміни 8-го державного пожежно-рятувального загону Дніпра Денис Міхєєв та начальник караулу 58-ї державно-пожежно-рятувальної частини Солоного Артем Витковський. Ми вам вдячні за вашу велику роботу. Зараз на висоті з Вінтокрила ми, до речі, бачили результат, дійсно справжній героїчний результат вашої праці. І тільки там, на висоті, розумієш, яка складна у вас професія,
і робота, і я вам від цього українського народу вдячен. Поки одні вогнеборці приборкують полум'я в Чорнобильській зоні, інші надають допомогу тут, на місці. До служби порятунку по допомогу звернулась мешканка багатоповерхівки у Дніпрі. Розповіла, що навпроти її будинку на дереві вже третю добу сидить кішка. Рятувальники, які прибули на виклик, побачили на дереві на рівні третього поверху пухнастики, який голосно нявчав. Зняли тваринку за допомогою висувної драбини і відпустили на волю. Погорів на хабарі. СБУ викрила прокурора однієї з місцевих прокуратур Дніпра, який вимагав хабар за закриття справи. За версією досудового розслідування, посадовець вимагав гроші у мешканки, яку звинувачують у незаконному зберіганні наркотиків. Вирішити питання прокурор обіцяв за 7 тисяч доларів. Правоохоронці затримали посадовця на одній з вулиць міста під час отримання хабара. Затриманому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід. Захід у вигляді тримання під вартою. Грабував квартири. У результаті спецоперації поліція затримала лідера організованого злочинного угруповання. У 40-річного дніпрянина вилучили зброю та боєприпаси, липові документи на різних осіб, автомобілі, двійники з підробленими номерами. Затриманий організував принаймні 5 озброєних розбійних нападів на квартири та будинки мешканців Дніпропетровської області та причетний до інших тяжких злочинів. Ситуація майже критична. Комунальники Кам'янського б'ють на сполох через низький рівень розрахунків споживачів за надані послуги. За доставку блакитного палива платежі зменшилися на 30%, а проплата за тепло, водопостачання та послуги ЖЕКів взагалі впали у п'ятеро. У міськраді кажуть, це загрожує невиплатою зарплати комунальникам та перебоями в роботі підприємств. Не зволікати і розраховуватися за надані комунальні послуги закликають мешканців Кам'янського. У департаменті ЖКГ кажуть, що у березні платежі кам'янчан за квартплату, послуги водо- і теплопостачання були десь на рівні 80%. Аналіз проплат за квітень свідчить, що сума сплачених коштів у п'ятеро менше за нараховану. Це може привести к большим, дуже большим задолженностям по заробітній платі. Це може привести к остановці якихось підприємств. Ведь вы же видите, что работы продолжаются, несмотря на все. Все равно коммунальные службы города выполняют свои работы в полном объеме. Аналогічна ситуація з платежами і в газовиків. Представник компанії-постачальника говорить, вони в повному обсязі виконують свої зобов'язання перед клієнтами, не нараховують і штрафи за несвоєчасно сплачені рахунки. Натомість третина споживачів не поспішає розраховуватися за блакитне паливо. При цьому рівень споживання енергоресурсу високий, бо ж люди на карантині активно користуються газовими приладами. За результатами березня цього року ми бачимо, що оплати за доставку природного газу значно знизились і становлять 70% від нарахувань. Дивлячись на ті оплати, які поступають у квітні місяці, ми розуміємо, що вони не покращуються, а лише погіршуються. Що, можливо, призведе до того, що наша компанія не зможе в повному обсязі виконувати свої зобов'язання. І це буде призведе до аварійного стану газорозподільної мережі. Не краще з розрахунками і в енергетиків. В енергопостачальній компанії кажуть, на час карантину, щоб убезпечити споживачів та полегшити їм розрахунки, розробили низку дистанційних сервісів. Карантин, ми максимально побезпокоїлися своїх клієнтів і перевели максимум оплати в онлайн. Использование через інтернет – це личний кабінет, це мобільне приложення, непосредственно банківські інтернет-сервіси і сервіси оплати онлайн. У міськраді наголошують, без грошей не буде якісних послуг, тож закликають містян вчасно сплачувати та не накопичувати борги. Альона Вєтрова, Артур Абазян, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі волонтерка врятувала травмованого вальшнепа. Птах не розрахував траєкторію польоту, вдарився об стінку будинку та травмував голову. Волонтерка виходила з лукву та відпустила на волю. Вільний політ бачила і наша Марія Бондар.
Вальш не впав з небес на землю за невідомих обставин. Пташку знайшла місцева мешканка на подвір'ї. Каже, ймовірно, птах не розрахував траєкторію. Вдарився об стіну будинку і злетіти вже не зміг. Рятувати птаха взялася відома дніпровська волонтерка Вероніка Конькова. По якійсь причині вона не справилась з управлінням, да, і врізалась в стіну, заполучив небольшое сотрясіння мозга. Зросла птиця, я не знаю, самець це чи самка, не вдавалась в подробності. Вона упитана. Птаху, який звик мешкати в дикій природі і вести нічний спосіб життя, довелося призвичаюватися до нових реалій. Волонтерка посадила його в бокс, замаскований від сонячних променів. Кожні 2 години годувала дощовими черв'яками. Тільки на упернатого покращився апетит і пожвавішав настрій, дівчина відпустила його на волю. Побіжали. Натикнутися на слукву зараз навесні цілком можливо, наголошують орнітологи. Птахи активні, адже в них почався шлюбний період. Однак маскувальне забарвлення робить вальшнепа майже невидимим. У нього маскувальне забарвлення дуже гарне, мається на увазі, воно дає високий ефект. Ви можете пройти в метр від цієї слукви і її не побачити просто-напросто. Легше, простіше наступити, ніж її побачити. Зустріч слукви якраз в цей період, в принципі, є нормальною, тому що він активно мігрує через місто. Летить він в основному вночі. Дніпропетровщина – один з ареалів, де можна зустріти слукву. Мешкає вальшнеп у лісі, поблизу вологих місць. Завдяки своїм великим очам добре бачить у темряві. Марія Бондар, Денис Крикос, Open News, телеканал «Відкритий». Великий фотоапарат у космосі. Небесна обсерваторія «Хаббл» відсвяткувала 30-й день народження. У зв'язку з цим американське космічне агентство НАСА опублікувало кращі космічні знімки, які зробив апарат. На цьому фото район формування зірок, розташований за межами нашої галактики. Він на відстані 163 тисячі світлових років від Землі. Астрономи назвали цю групу туманностей космічним рифом. За 30 років телескоп «Хаббл» передав на Землю мільйони унікальних знімків. Вони значно розширили уявлення науковців про Всесвіт. Небесна обсерваторія допомогла точно встановити вік космосу – майже 14 мільярдів років. Швидкість руху Хаббла – 28 тисяч кілометрів на годину. А один оберт навколо Землі він робить за 97 хвилин. Нехай космос стане для вас трішки ближче. На цьому в мене поки що все. Бережіть себе та своїх близьких. І обов'язково залишайтеся з відкритим. Нехай щастить!